Це друга частина відновлення усього бульвару Жванецького від художнього музею до вулиці Гоголя. Друга частина, вона перша виконана у нас до вулиці Торгової. Зараз ми на відрізку працюємо від вулиці Гоголя в сторону пам'ятника Апельсин напроти вулиці Преображенській і до вулиці Торгової. Практично у нас 90-95% готова вже вся пішохідна зона. Це дуже великий об'єм роботи був виконаний, щоб закріпити сам склон, самі зони, які підпадали під пішохідну зону, під велодоріжки, під зону відпочинку. Вона була в аварійному стані, великий об'єм виконаний за рахунок того, що проектом були передбачені, щоб закріпити склон, забивні залізобетонні сваї. Потім це обв'язувалося. На теперішній час вже підперна стінка готова, облаштована гранітом, доріжки облаштовані, вже йде зона озелення, виконуються роботи. І практично до вулиці Преображенської від вулиці Гоголя у нас завершиться на протязі місяця роботи по облаштуванню благоустрою. Залишиться освітлення, яке передбачено там екологічне, економічне, на сонячних батареях. Залишиться виконати висадку зелених насаджень, виконати роботи, пов'язані по нанесенню відповідних розміток, встановлення урн, встановлення місць відпочинку і так далі, і так далі. І лишиться у нас, чому ми не можемо зараз приступати, це до фонтану, який у нас передбачений, так як зараз технологічний транспорт для завершення цих робіт завозки матеріалів і так далі не зможе заїхати, то залишиться у нас фонтан, який ми плануємо в перших числах жовтня місяця вже приступати. І якщо все буде добре із погодними умовами, із поставками, не підведуть нас поставщики обладнання, то до кінця жовтня, перша декада листопада, ми виконаємо і облаштування басейну. Плануємо до кінця року закінчити ці всі роботи.